Києво-Могилянська академія – університет, простір знань, натхнення, свободи і багатьох-багатьох важливих починань. Друзі, 21 жовтня Києво-Могилянська академія проводить благодійний вечір задля підтримки університету. До мене академія була дуже щирою. Вона подарувала мені дуже багатьох друзів, колег, партнерів, з якими ми творимо проекти кожного дня. Дорогий серце, відкритий університет Майдану не був би можливим без кооперації випускників Києво-Могилянської академії. Тож давайте сьогодні об'єднаємо разом свої зусилля, аби спільно підтримати нашу альма-матер, щоб все більше і більше молодих людей мали можливість пройти цей досвід формації в Києво-Могилянській академії для того, щоб разом з нами долучитись до нашої когорти випускників і творити зміни для нашої країни. До зустрічі 21 жовтня на благодійному балі Києво-Могилянської академії. Thank you.